Денацифікація Курщини. В російському місті Суджа тривають бої. Курська АЕС вже близько, а депутати Сумщини готуються прийняти Суджу в склад своєї області. 16-річний киянин підрядився спалювати автівки військових. Що з цього вийшло? А забирати на фронт, ймовірно, почнуть з 18 років. Україною шириться новий смертельний штам ковіда. А Іван Дорн за 46 тисяч зелених погодився попрацювати ротом для росіян. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Поїхали. Місто Суджа Курської області під повним контролем ЗСУ. Про це повідомляють російські воєнкори. За іншими даними, на околицях міста ще продовжуються стрілецькі бої, але росіяни вже не розраховують там закріпитися. Загалом же, за інформацією Інституту вивчення війни, ЗСУ зараз контролюють близько 350 квадратних кілометрів Курської області. За даними Z-пабліків, нині ЗСУ знаходяться за 35 кілометрів від Курської АЕС. Там же повідомляється, що по трасі Суджа-Льгов колона ЗС РФ тікає з області. Сусідніми трасами накивають п'ятами кадирівці. При цьому ще зночі в регіоні йде активна евакуація і місцевого населення. Багато хто виїхав на власному транспорті. Решту намагаються забирати так звані волонтери. Большое огромное ребятам, потому что нас ехало 9 машин только в сторону Суджи. Еще большая часть стоят с гуманитарной помощью. Точки збору. Наразі евакуація продовжується. При цьому характерно, що місцеві після 2,5 років війни відверто дивуються, як так сталося, що військові дії, виявляється, несуть за собою руйнування. Вот на прильот був, пожалуйста. Понятно. Вон стекла вибиті. Да. Вчера вообще туда шарашили гаубица 40. 50 снарядов зашарашило в одну точку. Я прям обалдел. Все, бьют тут капитально. Вот она. Ой-ой-ой, что тут творится? Колеса, все поразбито, стекла. Ой-ой-ой. Вот она, машины, все попобились. Уматываем бегом отсюда. Все попобито. Мины валяются, видел? Вот она еще, машина побита. Боже. Каски валяются, наверное, военные. Это вот она, наша машина с ДРСУ сгоревшая. Але враховуючи, що тіл військових немає, вони цілком можуть бути в полоні, адже обмінний фонд ЗСУ поповнюється буквально щогодини. Так, напередодні в 4 наші бійці взяли в полон аж 40 росіян. В мережі шириться відео, як у Курській області зброю склали десятки військових РФ. За попередньою інформацією, ці кадри відзнято в районі міжнародного автомобільного пункту пропуску Суджа. Це підтверджує і ряд аналітиків. Примітно, що десятки полонених супроводжують лише 4 бійця сил спеціальних операцій. Повідомляється, що серед полонених вистачає як мобілізованих, так і контрактників Збройних сил РФ. Своїх не кидаємо, а викидаємо. Наступне відео – яскрава демонстрація російського ставлення до своїх військових. Тікаючи від нашого дрона, один з окупантів вирішив, як то кажуть, скинути баласт. Забравшись у причіп пікапа, той на ходу скидає тіла загиблих товаришів. Пізніше, очевидно, всіх, хто залишились в пакетах на узбіччі, рахуватимуть зниклими безвісті. А отже, не загиблими і виходить «потерь снова нет». Суджа – це Україна. Проект відповідної ініціативи сумських обласних депутатів сьогодні опублікували у соцмережах. Місто разом із Суджанським районом пропонують приєднати до Сумської області, як таке, що історично було створене українцями ще в 17 столітті. Щоправда, підпису голови Сумської облради під документом поки ще немає. Офіційно про це рішення також не повідомлялося. 12 років за ґратами з конфіскацією майна замість легких грошей СБУ затримала у Києві 16-річного Палія. Хлопець вирішив підзаробити на канікулах та знайшов собі роботу у телеграм-каналі. Звичайно, замовником виявилась гру. Спочатку російські спецслужбісти запропонували тестове завдання – розвісити містом антиукраїнські листівки. А потім молодику забили баки з стрімкою кар'єрою та грошима, але поставили завдання підпалити машину ЗСУ. З обов'язковою умовою все зняти на відео і передати. Відзняті кадри потрібні були ФСБ для підготовки інформаційно-психологічних спецоперацій.
що підпали в Україні здійснюються не за гроші ФСБ, а нібито в нашій державі існує проросійське підпілля, яке таким чином намагається зірвати мобілізацію і допомогти РФ. Ставлячи завдання перед неповнолітнім, російський куратор заявив, що підпалювати не обов'язково саме військове авто, а будь-яку машину, яка нагадує військову. Підпалити одну автівку хлопець таки встиг перед тим, як його затримали правоохоронці. А росіяни, сюрприз-сюрприз, так і не скинули йому зарплату на криптогаманець. СБУ встановила також особу куратора за вербування неповнолітнього. Йому заочно повідомили про підозру. Тим часом правоохоронці повідомляють, що росіяни активізували кол-центри, аби вербувати маргіналів та підлітків для підпалу авто з Це відео вони потім смакують і активно поширюють у пабліках. Тож радимо не шукати співпраці з ворогом і повідомляти про дзвінки та повідомлення з пропозиціями одразу на лінію 102. Військові з Одещини знову оскандалились. Цього разу заступник командира однієї з частин, який організував своїм підлеглим дистанційну роботу у зоні бойових дій. Разом з подільниками, яких ще встановлюють слідчі. Чоловік підписував документи, за якими військові начебто воювали, а по факту сиділи вдома з родинами. Слідчі встановили імена 20 таких дистанційних вояк, які за ці послуги віддали свої зарплатні картки, і з них організатори схеми зняли як мінімум 20 мільйонів гривень. ДБР провела обшуки у шахраїв в погонах і вилучила 118 тисяч доларів та зброю. Заступника командира частини взяли під варту з можливістю внесення застави у ті ж самі 20 мільйонів гривень. Тримають наче в буцигарні. У соцмережі TikTok поширюється відео з ізмаїлівського військомату на Одещині. Там нібито вже не першу добу з півтора десятка чоловіків тримають під замком після того, як вони пройшли медкомісію. Смотрите, які умови держать ребят, которые призываются. Не выпускают никуда. Всех держат заперти, ничего не известно. Вот клетка, выпуск там, дверь на ключе. Вот все ребята здесь. Не знаю, что делать. Ничего не говорят. Медкомісію все пройшли. Чекаємо на оперативну реакцію від Міністерства оборони. Адже якщо відео правдиве, то воно засвідчує правопорушення з боку працівників ТЦК. І навряд чи після таких утисків мобілізовані чоловіки стануть мотивованими солдатами. Після школи одразу на фронт. Військовий експерт і психолог Андрій Козінчук у ефірі одного з українських телеканалів заявив, що в найближчій перспективі на фронт відправлятимуть з 18 років, тому що просто не вистачає людського ресурсу. І призов із 25 років в Україні – вершина нашого гуманізму. Ми призвемо громадян України з 18 до 25, то ми для того, які призиваємо, аби не воювати. Це дійсно такий вік, який дуже здатний до вправди до війни, просто їм потім трошки важче адаптуватися. Після війни. Тезу про те, що у військо повинні йти з 18 років, також напередодні озвучив і голова ГУР Кирило Буданов. Нібито у РФ прораховують кількість людського ресурсу. І ми теж повинні розуміти, скільки ще зможемо воювати. Якщо ми будемо мобілізовувати всіх людей віком від 18 років включно, то зможемо вести війну до 2033 року. Якщо знизимо поріг до 16 років, такий варіант РФ також розглядала, тоді до 2044. Також Буданов додав, що через економіку така тривала війна фактично нереальна. Схоже, що тему про мобілізацію з 18 років підіймають, аби зрозуміти настрої у суспільстві. А що ви думаєте, чи місце 18-річним юнакам на фронті? Пишіть свої коментарі під цим відео. Дуже цікаво. Бронювати 30% військовозобов'язаних працівників підприємства. Відповідний законопроект під номером 11468 зареєстрував депутат від партії «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. На його думку, український бізнес має отримати право на бронювання третини чоловіків на підприємствах. Тексту документа ще немає, але законотворець стверджує, що у законопроєкті пропонується дати всім українським компаніям, які легально працюють та не мають податкових боргів, право на бронювання 30% військовозобов'язаних співробітників. Перша смерть від нового штаму ковіда зафіксована в Україні. Від попередніх штамів цей під назвою «флірт» відрізняється ще вищою заразністю, тобто аби захворіти, для декого достатньо лише наблизитися до людини. При цьому загальні симптоми
залишаються такими самими, як і звичайного ковіду. Підвищена температура, кашель, головний біль, біль у м'язах. Минулого тижня в Україні зафіксували перші три випадки зараження ковід-флірт. Два в Україні і один у Івано-Франківській області. І от перша смерть. 80-річну пенсіонерку врятувати лікарям не вдалося. Тож медики наполегливо радять українцям вакцинуватися. Поточна вакцина від ковід така ж ефективна і проти нового штаму. Якщо ви вже зробили щеплення, на додачу ще й зробили бустер, то шанси захворіти зменшуються в рази. А от противникам вакцин лікарі радять ще раз подумати, особливо людям з проблемним здоров'ям. Людина, яка має супутні неінфекційні захворювання, такі як цукровий діабет, надмірну вагу або серцево-судинні захворювання, або онкологічні захворювання, вона повинна отримати однократне щеплення, це базовий курс вакцинації, і потім такій особі рекомендується щорічний один бустер. Для медичних працівників, для працівників сфери обслуговування точно така ж рекомендація. Скандал у Парижі Міжнародна федерація каное розгледіла на човні нашої спортсменки Анастасії Рибачок ознаки пропаганди. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив офіційний партнер каноїстки. Відомо, що дизайн човна, на якому написано «I'm Ukrainian», символічно для спортсменки з Херсону. Вона особисто брала участь у його розробці. Ось що Анастасія розповіла перед відправкою до Франції. Своїм надписом я вже кричу, що я українка, що я цим пишаюся, що люди бачили, що Україна виступає на Олімпіаді, що ми не такі, знаєте, не слабий народ, що ми дійсно можемо не тільки виступати, а й брати медалі якісь. Тобто, щоб світ бачить, що ми з України ось цим хочеться довести. Але у Міжнародній федерації змусили Анастасію зафарбувати частину надпису. Сподіваємося, такий прикрий інцидент не вплине на настрій та боротьбу каноїстки за медалі. Тим часом з довгоочікуваним та заслуженим золотом хочемо привітати нашого боксера Олександра Хижняка. Вітаємо чемпіона! За підсумками сьомого дня змагань у скарбничці України по три золоті та бронзові медалі та дві срібні. Сьогодні, символічно 8 серпня, українці виходять на змагання у восьми видах спорту. Іван Дорн втрапив у гучний скандал. Колишній український музикант погодився за чималий гонорар дати концерт росіянам у Казахстані. Ну, я якби всегда везде за границей я остаюсь українським артистом і топлю за Україну. Угу. Але 46 тисяч доларів – великі гроші. Саме за стільки, як стверджують російські журналісти, артист погодився виступати на вечірці у Казахстані. За 1,8 мільйона гривень. Фальшивий український патріот обіцяє 45-хвилинний виступ, де серед іншого і не цуратиметься виконувати російськомовні треки. Що стосується війни в Україні, то в райдери Івана цей пункт іде окремо. Співак ротом попередив організаторів, що на заході мають бути присутні лише ті росіяни, які дотримуються нейтральної позиції щодо війни. Утім, як і з усім у Івана Дорна, можуть бути винятки. Колишній український музикант ладен розважати і так звану Z-публіку, аби на концерті не було лише проросійських провокацій. Мені взагалі відношення типу, між Україною і Росією дуже складно, тому що я, ну, як би, родившися в Челябинську, приїхавши в Україну, ставши українцем. І поки етнічний українець Дорн ладний стрибати за гроші перед росіянами. Узбецька співачка Наргіз, яка донедавна будувала вдалу кар'єру в Ерефії, показала фанатам тату з зображенням Степана Бандери. Образ ворога Росії співачка поєднала з прапором українських націоналістів. У росіян нові тату Наргіз викликали істерику. Утім, виконавицю хейт від росіян не хвилює. Ба більше, Наргіз має ще одне татуювання, що присвячене Україні. Раніше співачка набила собі на руці тризуб. Бійці ЗСУ врятували верблюда, евакуювавши тварину з-під обстрілів. Причому горбата жила не у зоопарку, а просто як свійська тварина разом із коровами в одному з прифронтових сіл. Пішли, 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 пішли. Гад не хоче, блін. Вмовити тварину піти з ними бійцям вдалося лише підпоючи її водою, зливши у відро всі свої питні запаси і напоївши ними бідолаху, військові все ж забрали верблюда з небезпечної зони. Зараз вирішується питання, як його евакуювати до одного з українських зоопарків. У мене на цю хвилину все. Але лишайтесь на цьому каналі, бо буде цікаво.
Медведєв знову погрожує Україні за події у Курській області. Як бої на Курщині можуть вплинути на ситуацію на фронті? В ООН заявили, що Росія закатувала 95% українських військовополонених. Мобілізація триває. Чому українські партнери порушують питання щодо зменшення призовного віку до 18 років? Про все це і не тільки сьогодні ввечері у новинах з Олександром Преподобним. Дякую, що лишаєтесь з нами. До зустрічі!